Компанія MSI не пропустила можливості вийти на ринок SSD, представивши цілий спектр пристроїв на будь-який бюджет. Втім, є у виробника твердотільник, який, ну, дуже відрізняється від звичних представників даного жанру. Вітаємо на оглядовому каналі Gesit.com. Підписуйтеся! Крім того, що MSI Spatium M570 Pro Frozer має довжелезну назву, у нього також чималі вага та розміри. Виною цьому стала габаритна система охолодження, не характерна для такого роду пристрою. Ще одна особливість цього SSD полягає у підтримці стандарту PCI-Express 5.0, який разом зі збільшенням швидкості також викликає підвищене нагрівання. Отже, щоб повністю розкрити потенціал цього твердотільного накопичувача, у його власника має бути сучасна система на основі як мінімум процесорів AMD Ryzen 7000 або Intel Core 12 покоління. За хорошою традицією, порівняно з версією 4.0, пропускна здатність у PCI-Express 5.0 була подвоєна – з 2 до 4 ГБ на секунду для кожної лінії. А оскільки у SSD їх 4, то теоретичний максимум виріс з 8 до 16 ГБ на секунду. А що ж з цього вийшло на практиці, розповімо далі у матеріалі. Симпатична коробка має незвичні для такого роду пристроїв розміри і вагу. Дещо вже прояснюють зазначені тут швидкісні показники. Але якщо заглянути всередину, то все одразу стає на свої місця. Накопичувач із радіатором вийшов доволі пухкеньким, а вільний простір навколо використаний в якості буфера безпеки при транспортуванні. У свою чергу комплектація представлена лише паперовою документацією. Твердотільник MSI Spatium M570 Pro Frozer просто неможливо переплутати з іншими моделями накопичувачів, бо на ньому встановлений величезний радіатор, тому в цілому розміри пристрою збільшились до безмалого 95x24x72 мм. В основі ж кулера лежать три мідні нікельовані теплові трубки, на які, в свою чергу, для збільшення площі теплообміну нанизані 36 пластин. Наявність такого великого радіатора зумовлена підвищеним енергоспоживанням накопичувача, яке в піку досягає 11,5 Вт. Кулер обіймає твердотільник і знизу, тому про надійність такої конструкції можна не переживати. А необхідні вирізи в металевій частині дозволяють фіксувати накопичувач звичним способом. Хоча пара заокруглених трубок все ж не додає процесу зручності. Відкручуємо 4 гвинти по боках, ось і все, що потрібно для доступу до самого носія даних. Проте на одному з них є гарантійна наклейка, яку краще не чіпати протягом 5 років з моменту покупки. З двома тепловими трубками радіатора SSD контактує через термопрокладку практично по всій його поверхні. А от третя згинається дещо інакше, через що один із чіпів пам'яті залишився поза її зоною покриття. Під усіма цими декораціями прихований твердотільний накопичувач звичних розмірів і формату M2-2280. Втім, як ми згадували на початку, його вирізняє використання швидкого інтерфейсу PCIe 5.0X4. Результатом є швидкості читання та запису, заявлені на рівні 12400 та 11800 МБ на секунду відповідно. Це дійсно вражаючі показники, які мало не вдвічі перевищують такі у рішень з інтерфейсом PCIe 4.0X4. Контролером носія виступає п'ят'ядерний Phison PS5026i26. Його швидкість роботи з блоками об'ємом 4 кБ досягає 1,5 мільйони IOPS при читанні та до 2 мільйонів при записі даних. Сусідня мікросхема SK Hynix є 4-гігабайтним буфером пам'яті типу LPDDR4. У версії об'ємом 1 ТБ тут використовується 2-гігабайтний чіп, а у 4-терабайтній – 8 ГБ кешу. У свою чергу 2 ТБ пам'яті типу 3D NAND TLC набрані 4 чіпами Micron по 512 ГБ. Тож у провіднику ефективна ємність носія відображається як 2 ТБ або 1,81 ТБ. Невеличким приємним бонусом є доступне для завантаження програмне забезпечення MSI Center. Воно призначене надати додаткові можливості власнику SSD. Очищувати його вміст, зашифровувати інформацію, створювати резервну копію даних і відновлювати їх. Також є можливість завантажити додаткові модулі для діагностики накопичувача та оптимізації системи за допомогою штучного інтелекту. Ну а тепер час для найцікавішого – тестування.
В AutoDisBenchmark при роботі з даними, які стискаються, маємо максимум 11,53 гігабайти на секунду при читанні та 10,88 при записі. Ще вище цей диск оцінив бенчмарк Crystal Disk Mark, який працює з даними без стискання. 12,4 та 11,7 гігабайти на секунду при читанні та записі відповідно. Перше значення якраз відповідає заявленому, а друге – на похибку вимірювання нижче. А от AS SSD Benchmark традиційно найменш оптимістичний з усієї трійки. До 9,1 гігабайта на секунду при читанні і 9,5 при записі даних. Більшість використаних нами бенчмарків побачили значну перевагу MSI Spatium M570 Pro Frozer над рішеннями з PCIe 4.0. Новинка показала найменший час доступу в HD Tune Pro. В AIDA 64 AutoDisk Benchmark та Intel NAS Performance Test тестований накопичувач є явним лідером, що зрештою і очікувалося. Багатьох цікавить, як довго SSD зможе демонструвати такі високі показники запису даних. Так от, згідно з AIDA 64, на високі, приблизно 9 ГБ на секунду, можна розраховувати при заповненні перших 34% об'єму, що становить цілих 680 ГБ. Далі швидкість стає менш стабільною, а після заповнення 38% вона падає до 0,5-1,5 ГБ на секунду. Проте такі значення помітно вищі за аналогічні показники у рішень з інтерфейсом PCIe 4.0. І ще кілька слів про температурний режим. Під час лінійного запису максимальне нагрівання накопичувача склало 51 градус. Це при тому, що його максимальна робоча температура 70 градусів, тож є чималий запас до критичного значення. А після зменшення навантаження температура швидко опускається, що також стало можливим завдяки використанню габаритного охолоджувача. Отже, твердотільник MSI Spatium M570 Pro PCIe 5.0 NVMe M2 Frozer – це унікальний пристрій, здатний запропонувати безпрецедентний рівень продуктивності. Ми на практиці побачили близькі до заявлених показники – до 12,4 ГБ на секунду при читанні і до 11,7 в записі. Нескладно порахувати, що зчитування всіх 2 терабайт даних з такою швидкістю займе менше 3 хвилин. А от запис на максимальній швидкості традиційно відбувається до заповнення близько третини вільного об'єму. Потім можна розраховувати на 0,5-1,5 ГБ на секунду. До речі, ці показники також помітно вищі, ніж у рішень з інтерфейсом PCIe 4.0. Проте використання інтерфейсу PCIe 5.0 має і зворотній бік медалі. Для того, щоб втримати температуру накопичувача у допустимих межах, на ньому довелося встановити чималий радіатор з 3 тепловими трубками. І він чудово справляється з поставленим завданням. Під час тестів нагрівання SSD не перевищувало 51 градус. І ще один аспект – ціна. Звісно ж, коли ми говоримо про топові комплектуючі в цілому, то вони зазвичай відчутно дорожчі. Теж стосується її MSI Spatium M570 Pro Frozer об'ємом 2 ТБ, середня ціна якого складає 12 300 гривень. У той же час 2-терабайтний MSI Spatium M480 Pro PCIe 4.0 з показниками на рівні 7 ГБ на секунду обійдеться більше ніж удвічі дешевше – менше 6 тисяч гривень. Чи ви все ж готові до значних витрат заради володіння вже сьогодні найшвидшим накопичувачем? Дякуємо за увагу, вподобайки, коменти і іншу підтримку. До нових відео. Все буде Україна!